Він зупиняє мить і вміє відтворити час. Поетичний фотовернісаж Віктора Кошмала. Під такою назвою у бібліотеці імені Короленка відкрилася персональна виставка світлин відомого чернігівського фотохудожника. Вже понад 50 років він щодня у пошуках цікавих кадрів. Каже, на творчість надихає краса навколишнього світу. Дійсно, наша Чернігівщина дуже гарна, дуже красива, і не обов'язково їхати у гори. Та там повітря в горах, там чисте, гарне, але в нас теж, ось дивіться, Мезенський національний парк. Природний парк. Коли от сам бачиш оцю красу, то душа наповнюється, знаєте, такою кипучою енергією, що хочеться знімати, знімати, знімати і знімати. Пейзаж, портрет, анімалістика, макрозйомка, міський пейзаж. У таких жанрах працює фотомитець. На виставці представлено 42 роботи. Тематика найрізноманітніша. Кожна світлина має неповторний настрій, кажуть шанувальники творчості Віктора Кошмала. З відкриттям фотовиставки його прийшли привітати й представники влади. Це фотовиставка унікальної особистості і людини, яка безпосередньо встигає охоплювати всі сфери, безпосередньо відвідує всі заходи, які проводяться в тому числі і обласною радою. І ті фотокадри, які ми отримуємо від наших заходів, це фотокадри Віктора Кошмала. Вони яскраві, вони насичені, вони емоційні. Віктор Кошмал – давній друг бібліотеки імені Короленка. Тут йому завжди раді, підтримують усі його задуми й творчі ідеї. На відкритті виставки презентували фільм про фотохудожника. А підтримує його у всіх творчих починаннях сім'я. Все, що він робить, він віддає. От це найважливіше. Він не хранить це все, старається подарити кому, хто інтересується, через нього говорить Бог. От хочете чи ні, всі його фотографії, от навіть спробувати, вони всі излучають тепло і любов. Троє внуків пішли по стежині свого дідуся. Також дружать із фотокамерою та подорожують Чернігівщиною. Вже мають навіть перші досягнення і презентували свої фотовиставки. Для мене дідусь завжди був взірцем, адже він такий завжди енергійний, він дійсно у своїй професії. Він завжди все робить для того, щоб знайти цей самий момент, цей кадр. Віктора Кошмала знають і в Україні, і за кордоном. Він завжди в пошуку. Каже, його робота цікава і життєдайна. Тож попереду ще багато задумів і звершень.